Харківської обласної державної адміністрації. Хочу розповісти вам такі цифри, таку ситуацію. Ви знаєте, що юридично на сьогоднішній день на теренах Тиврівського району створено дві об'єднані територіальні громади. Це Гніванська об'єднана територіальна громада і Сутиська об'єднана територіальна громада. Ми здійснили аналіз доходів і видатків за результатами 2018 року по кожній галузі і по кожній території за даними фінансового органу райдержадміністрації. Значить, по цим даним на сьогоднішній день по Тиврівській перспективній об'єднаній територіальній громаді доходи складають 100 мільйонів, видатки складають 87 мільйонів і перевищення доходів над видатками 12 мільйонів 400 тисяч. По Гніванській об'єднаній територіальній громаді за 2018 рік доходи складають 126 мільйонів, видатки складають 78 мільйонів і додатковий резерв на бюджет розвитку складає 48 мільйонів гривень. Сутисківська об'єднана територіальна громада доходи складають 36 мільйонів гривень, видатки 32. Додатковий резерв 4 мільйони 200 тисяч гривень. Це цифри, які ми опрацювали за 2018 рік. Проте, ми знаємо, що в 2019 році були прийняті відповідні бюджети Тиврівської районної ради, були прийняті бюджети Сутиської об'єднаної територіальної громади та Гніванської об'єднаної територіальної громади. Проте Сутисківська об'єднана територіальна громада з 1 січня не перейшла на прямі міжбюджетні відносини з Міністерством фінансів. В законі про державний бюджет в прикінцевих положеннях прописано, що до 1 лютого Кабінету міністрів подати на розгляд Верховної Ради зміни до бюджету в частині переходу тих громад, які пройшли вибори в грудні, а також тих громад, які визначені розпорядженням Кабміну спроможними на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Проте, здійснивши експертизу цих трьох бюджетів Департаментом фінансів, встановлено такі факти, які є дуже небезпечними для здійснення, для функціонування бюджетних установ району. Так, висновком від 13 січня Департамент фінансів надав райдержадміністрації ті зауваження, які були встановлені по прийняттю районного бюджету. Незабезпечена потреба районного бюджету на 2020 рік становить 18 мільйонів 165 тисяч гривень. В тому числі 12 мільйонів 986 тисяч – це заробітна плата з нарахуваннями по 5 працівників. По 5 працівникам. Незабезпечена потреба 2 мільйона 217 тисяч. По непедагогічним працівникам незабезпечена потреба 10 мільйонів 213 тисяч. Мистецькі школи 554 тисячі. Культура 396 тисяч. Фізкультура і спорт 43 тисячі. Також не вистачає на оплату комунальних послуг по районному бюджету 5 мільйонів 178 тисяч гривень. Крім того, на комунальні підприємства неприбуткові Тиврівську центральну районну лікарню та Тиврівський центр ПМСД не вистачає 2 мільйона 43 тисячі комунальних послуг. Із них 1 мільйон 262 тисячі – це лікарня і 780 тисяч – це ПМСД. Тобто разом виходить незабезпечена потреба 20 мільйонів 100 тисяч. При результаті експертизи Гніванської ОТГ зауважень таких не встановлено. Експертизу Сутисківської бюджету ми не проводили у зв'язку з тим, що вони не перейшли на прямі міжбюджетні відносини із Міністерством фінансів. Експертизу бюджету Сутисківської ОТГ проводить Тиврівська райдержадміністрація. Тому Департамент фінансів, розглянувши всі ці цифри, бачить велику загрозу в роз'єднанні економічних зон Тиврівського району і в незабезпеченій потребі функціонування бюджетних закладів району. 20 мільйонів – це найбільша сума по області. Такої незабезпеченої потреби немає ніде. Тому наші пропозиції – розглянути таку конфігурацію створення об'єднаних територіальних громад,
які би давали економічну спроможність майбутнього функціонування цих територій.